У Рівному вкотре відбулася операція «Увага! Спецсигнал». Аби перевірити, чи пропускають водії спецтранспорт, з увімкненою сиреною сідаємо в автомобіль швидкої. Позаду їхатимуть патрульні поліцейські. І якщо кермувальники не будуть поступатись нам місцем, копи будуть їх штрафувати. Рушаємо містом. Водій вмикає сирену. Кажуть, легенди, куди прямують, на виклик не мають. Просто хочуть провести маршрутом та показати, наскільки зухвалими бувають водії. Як ми не їдемо, то ми не включаємо. Це не маємо права. А якщо я везу больного, або там срочно на операцію буває, то так. Віктор понад 40 років керує автомобілем швидкої допомоги. Каже, з часом водії на дорозі навчились швидко реагувати на спецсигнали. Втім, нерідко зустрічаються і автохами. Перший порушник, через якого швидка змушена загальмувати, зустрівся нам на вулиці Дубенська. Водій з постановою не погоджується, пояснює, це була об'єктивна затримка. Я на зупинку не міг ставати, я проїхав далі. І цей забор, і зупинився, і я ж зупинився. Ну не побачив. Ну їй Богу, не побачив і не почув. Я вибачаюся, я дивився в зеркало, я його не бачив. От коли він мені включив, його не було мені в зеркало видно. Не дочув та не добачив – таке виправдання сьогодні копи почули мало не від всіх порушників. Але саме через такі випадки медики втрачають дорогоцінний час. Ну, ви ж розумієте, що рух швидкої на хвилини залежить життя людей, яких доставляють, тобто хворих пацієнтів. Тобто тут навіть немає ніякої альтернативи, обов'язково треба пропускати. Виїжджаємо перевірити і водіїв за містом. Там патрульні зупиняють ось цей автомобіль – Volkswagen. Не дав перевагатися, мені треба було в кущі з'їхати. Так, вам треба було з'їхати. За порушення на водія складають постанову. Їдемо далі, втім, недовго. За декілька хвилин той самий водій знову порушує. Один водій був двічі притягнутий за це правопорушення. Так як, по-перше, не надав дорогу перший раз, продовжуючи рух, через декілька хвилин, цей водій знову був зупинений і повторно не надавав перевагу службовому транспортному засобу. Сьогодні за декілька годин такого рейду на водіїв, які ігнорували сирени, патрульні поліцейські склали 10 постанов. Лілія Налапка, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.